У Миколаєві чоловік повідомив про замінування будинків. Працівники соцзахисту надають консультацію про субсидії у наметах. Доброго ранку, вас вітають телевізійні новини Миколаївщини. В студії Валентина Гурова. Чоловік, який у стані алкогольного сп'яніння по телефону замінував 16 багатоповерхівок у Заводському районі Миколаєва, доставлений до відділку поліції. Він надав пояснення поліцейським, всі будинки перевірили спеціалісти вибухотехнічної та кінологічної служб Головного управління Національної поліції. На місці події працювали співробітники слідчо-оперативної групи, патрульні поліцейські, рятувальники та медики. Більшість будинків розташовані по вулиці Крилова та Білій. Мешканців будинків евакуювали. Дії миколаївця кваліфіковані як завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності. Частина перша статті 259 Кримінального кодексу України. Санкція інкримінованої статті передбачає до 6 років ув'язнення. Подробиці дивіться у наступному випуску новин. У Миколаєві почали функціонувати намети, в яких працівники Департаменту соціального захисту населення надають інформацію про зміни щодо оформлення та отримання субсидій. Ріг вулиці Бузника та проспекту Центрального. Тут розмістили консультаційний намет в Заводському районі. Два представника соціальних служб відповідають на питання перехожих, яких цікавить порядок оформлення субсидій. Багато факторів впливають на рішення про призначення чи не призначення субсидій. Основне питання – це дійсно склад сім'ї. Люди, особи, які зареєстровані, які працюють, які не працюють, які доходи враховуються. Також питання того, що зареєстровані члени сім'ї не отримують доходи на території України. І інші питання, які дуже широке коло. Спілкування у такому форматі несе тільки консультативний характер. Я працюю і пенсіонер. Я працюю і пенсіонер. Каже, що начебто не передбачена субсидія, якщо пенсіонери працюю. І хочу дізнатися, правда це чи ні. Ось звернувся, кажуть, що можна і субсидію отримувати, і пенсію. Що говорять, що можна, говорить, і субсидію отримати, і пенсію. Такі намети встановили у кожному районі міста, а також у віддалених, таких як Матвіївка та Тернівка. Ну, ми такі палатки виставляємо на протязі тижня, 7-10 днів. Потім, я думаю, що немає сенсу їх виставляти, тому що вже субсидії будуть нараховані. І, по-перше, це вже зараз вже жителі Миколаєва отримують і листочки розрахунків з ГІЦУ, да, де будуть теж там написано, яка субсидія кому, як нарахована. І це, я теж думаю, знімить питання для жителів Миколаєва. Місця розташування наметів обирали за принципом більшої прохідності людей, тому до 10 листопада, останнього дня їх функціонування, їх місце положення може змінюватись. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І на цю годину це всі новини. Ми зустрінемось з вами вже о 8 на телеканалі Миколаїв, а я передаю слово у студію «Нового дня» своїм колегам.